саме якось починає. Шановні панянки, запрошуємо вас до нашої компанії. Поза тим столиком ваші мрії розіб'ються, як... Хвиля в лисодопу. Пропоную розмалювати їм песня! Без свого родича і опікуна залишилася ця беззахисна дівчина. Ти знаєш, хто ми є? Батяри. Ага. Ми будемо твоїми опікунами. Христю викрали! Зараз ти у мене заговориш. Ну, дівчинка, тепер його життя в твоїх руках. Ми розберемось. Пішли.